Україні розпочато черговий призив юнаків до лав Збройних сил. Продовж цієї осені на строкову службу до військових частин нашої держави потраплять 33 мешканці Червонограда та Сокальського району. Перші урочисті проводи майбутніх солдатів відбулися у вівторок. Побувала на цьому заході і знімальна група телеканалу «Бужнет». 8 жовтня на подвір'ї Сокальсько-Червоноградського об'єднаного районного військомату зібралося близько сотні людей. Усі вони прийшли сюди для того, аби в святковій атмосфері провести до війська своїх синів, друзів чи коханих. В цей день із Сокаля до лав Збройних сил України відбуло 13 молодих мешканців нашого краю. Урочисті проводи захисників вітчизни вже традиційно відбулися у високодуховній та породинному теплій атмосфері. Для початку усі присутні без жодного музичного супроводу хором заспівали Державний гімн України. Успішної служби хлопцям побажали голова Червоноградської призовної комісії Іван Васько та голова Сокальської призовної комісії Марія Христинич. Із напутнім словом до майбутніх солдат звернувся настоятель храму святих апостолів Петра і Павла міста Сокаля отець Ярослав. Він окропив юнаків свяченою водою та подарував кожному маленьку ікону Божої Матері. Цьогорічні призовники, наголосив у розмові з кореспондентами Бужнету військовий комісар Микола Лисак, відбуватимуть службу у різних частинах нашої держави. Але до так званих елітних частин строковики потрапити уже не зможуть. Будемо відправляти ми до лав Збройних сил України внутрішніх військ та Державної спеціальної служби транспорту 33 юнака. Загалом потраплять вони в різні роди військ, відправки тільки не буде в війська спеціального призначення, високомобільні десантні війська, ці два роди і військово-морські сили. Відправки юнаків не буде, ці сили вже комплектуються за військову службу, за контрактом. Серед призовників, які відправляються до лав Збройних сил цієї осені, не виявилося жодного, хто міг би проходити службу у президентському полку. А все тому, що загальний рівень здоров'я юнаків не є високим. З року в рік здоров'я юнаків гіршає. В загальному, якщо брати. Ми не змогли відібрати кандидатів найти в президентський полк. Це юнаки, які мають ріст, зовсім не мають обмежень, не мають татуїровок, немає інших, виховуються в повних сім'ях, мають дуже позитивні характеристики, високий рівень психологічної стійкості, ріст мають відповідний більше 1,85 м. Тобто це таких юнаків, наприклад, ми на цей призов у нас не було, які підлягають черговому призову, щоб ми їх відібрали, відправили до війська. Там треба було такі два чоловіка, ми такі два чоловіка не знайшли. В загальному юнаків є, освічені юнаки, грамотні хлопці, є патріотичні юнаки, які дійсно бажають захищати терени нашої держави. Хоча чимало загальнонаціональних засобів масової інформації вже встигли назвати цьогорічний осінній призов останнім в історії української держави, поки що, зазначив Микола Лисак, офіційні документи щодо цього до військкомату не надходили. Жодного офіційного документа ми не отримали. На даний момент указ президента знаходиться в розробці. Як я розумію, має вийти в листопаді місяці, має вийти указ президента України про проведення чергових призовів наступного року. Чи будуть вони, в якому обсязі будуть, і що поки ми не можемо сказати. За заяву нашого вищого керівництва, призив Збройні сили України не відбудеться наступного року. Що стосується призиву внутрішніх військ та Державну спеціальну службу транспорту, таких заяв поки не поступило. То було так завжди, ведь. Одні хлопці хочуть, другі не хочуть. Є як і такі хлопці, які дуже хочуть служити, є такі, які зовсім категорично не хочуть, а є юнаки, яким все рівно, служити чи не служити. Тобто різної категорії. Відсоток приблизно рівний, що тих, що тих. З початку року на службу до лав Збройних сил за контрактом відправилося 11 мешканців Червонограда та Сокальського району. І ще 7 чоловік наразі оформляють необхідні для цього документи. Поступово, наголосив Микола Лисак, служба за контрактом стає для громадян все привабливішою, адже фінансове забезпечення таких військовослужбовців стабільно підвищується. Проводимо активні заходи по відбору громадян на військову службу за контрактом. Суттєво, я рахую, піднялося грошове забезпечення військовослужбовців за контрактом. Так, з 1 вересня воно складає мінімальне. Цей юнак, який тільки призвався на військову службу за контрактом, в Збройних силах складає 2100 гривень. З 1 січня планується, що це грошове забезпечення буде складати мінімальне 2400, з 1 квітня 2700, а з 1 липня 2014 року воно буде дорівнювати 3000 гривень. Це мінімальне. Чим більше юнак проходить, громадянин проходить військову службу, тим
більш суттєве підняття грошового забезпечення. Тобто там йдуть вже надбавки за вислугу років. Ну, якщо виконує певні специфічні задачі, як то стрибки з парашутом і так далі, теж йдуть певні надбавки. Червоноградець Віктор перед відправкою до лав Збройних сил, як і усі призовники, хвилюється. Адже відтепер йому на цілий рік доведеться суттєво змінити стиль свого життя. Та разом із тим юнак сподівається, що служба у війську піде йому на користь. Отримати, само собою, по максимуму корисних навик, завдань, навчитися чогось хорошого, дисципліну, там, розуму, трохи серйозності. А з настрій, який настрій може бути? Як то кажуть, чуть-чуть страшнувато, але переживаємо. Приблизно, думаю, в Яворів може попаду, по Львівській області. Мені це знадобиться, як то кажуть. Можна сходити, раз в житті буває. Це буде потрібно для мене, може колись піду далі служити, або кар'єру зроблю, або так десь в органи піти. Інший червоноградець, Владислав, готовий до проходження строкової служби як фізично, так і морально. Юнак уже закінчив військовий ліцей та сподівається, що служба в лавах Збройних сил стане одним із визначальних етапів його майбутньої кар'єри. Готовий йти в Збройні сили, хочу служити. Щоб батьки були довольні, мушу йти служити. Зранку вставати, ранкова зарядка, підчуватися, митися, все разом робити, разом жити. І все, привикати один до одного, дружити, там нормально. Військовий ліцей закінчив у Львові. Вчуся на пожарника, буду пожар тушити. Мама і бабуся Владислава проведжають його до війська із притаманним для усіх жінок хвилюванням. Та оскільки рідний для них юнак вибрав свій майбутній життєвий шлях самостійно, бажають йому стійкості і наполегливості на шляху до мети. Та плачемо, тому що шкода, бо дитина, але він йде захищати свою батьківщину, і це правильно, це вірно. Для хлопця це треба. Плачу і тішуся з іншої сторони. Бо ми батьки, я бабуся, вона мама. Вони дорослішають в армії, ви розумієте? Хоча він вчиться, він поступив, він вчиться, але він хотів в армії сам іти, значить це вірно. Перший раз відправляю сина в армію, то не знаю, що там буде відбуватися і який прийде. Ну, надіюся, що так, що прийде все-таки рік, то й, напевно, дасть йому більше, зрозуміє в житті, що потрібно, як потрібно на майбутнє. Ну, все-таки для хлопця це треба. Після 9 класу, бо він закінчив Суворовський ліцей і поступив в пожежний, то я рахую, що це погони скрізь, значить, то вже пов'язане. А там на майбутнє, якщо захоче, то пов'яже. То його життя, його вибір. Я не можу щось там говорити, так чи ні, але... Як не хочу. Аби був щасливий і здоровий. Все, що я хочу.